Всім доброго ранку. Дякуємо, що ви прокидаєтесь з нами. Як і обіцяли, що сьогодні будемо говорити про стиль, про моду, про тренди. Саме весна-літо 2020 року. Марина Джин, стиліст, вже у нас в ранковій студії. Як завжди, вона до нас завітала не сама, а з нею прийшла Анна Рибачок. Це королева Житомира. Саме титул королеви вона отримала 23 лютого. Цей конкурс відбувався у нас у нашому Житомирському академічному українському музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги. Як все відбувалось, будемо говорити просто зараз. Залишайтесь і ви будете теж в курсі цих подій. Ну що ж, доброго ранку, дівчата. Марина, здравствуйте. До вас звертання, як завжди, вже у повітрі весна, вже цей настрій, вже хочеться щось собі новеньке. Саме які кольори будуть саме в тренді сезону весна-літо 2020 року? Дуже багато опять пропонують дизайнери нам цветов. В першу чергу, кстати, цветочные принти. При том, что это абсолютно разнообразные цветы, это как полевые ромашки, тысячелистники, так и очень много тобто дизайнеров. Сукні в квіти будуть в моді? Да. Объемные, в рюши, сложных кроев, разных длин, асимметричные формы. Предлагает очень большое количество интересных фасонов. Ну, если что касается цветовых решений, песочный остается также в моде, в тренде. Тобто песочный колер, если, например, у вас в гардеробчику вашему есть что-то такого, например, там, сукни. Или тренчи классические, да. Все залишайте, никуда не ховайте, это в моде. Совершенно верно. Мне кажется, это никуда и не убежит. Также очень популярным в этом сезоне деним. Причем даже если вы облачитесь полностью в деним, снизу доверху. Так, денім. А такий яскравий, я ось переглядала просто теж модні сайти і дивилася, що дуже синій, блакитний синій в тренді колір. Як ви до нього ставитесь? Дуже положительно. Дуже багато красивих варіацій було предложено дизайнерами. Мені дуже подобається, коли і обув, і в цьому сезоні дуже в моді юбки. Якщо були до цього носились брючні костюми, то зараз більше внимания уделены двойкам с юбками. И когда юбка идет в тон с обуви, это очень красиво. Особенно очень много уделили внимания именно голубым и синим оттенкам. А у нас, до речі, є там така підбірка фото. Зараз, коли будемо розмовляти, я попрошу режисерів нам ставити ці фото, а ми дещо будемо коментувати, і ви нам будете, можливо, якісь поради давати. Що ж, щодо моди? Ось дивіться, ми бачимо, наприклад, клітина. Клітина все ж таки ще крокує, так, сезоном весна-літо? Да, йде. І ще, кстати, обратите внимание, в очень коротком міні. Тож дизайнери вернули в моду очень короткие юбки, поэтому готовьте ножки, девочки, да. Мерщій до спортзалів, фітнес-клубів, ще в нас є час, басейни. Так, а це що, дивіться? Здесь теж представлено, скорее, акцент на міні. Обратите внимание, теж об'ємні форми, вони залишаються ще з минулих сезонів, коли к нам вернулись. Так, що ще нам можна подивитися? О, аксесуари, куди ж без них? Ось така маленька, ми бачимо, сумочка. Це взагалі що? Якщо чесно, я плохо бачу, що... Але взагалі, які тренди от на сумки будуть в цьому році? Сумки в цвет одежды дополнения, а также сумки как хозяйственные тоже остаются. Великі сумки. Да. Ось ми бачимо якраз пісочний варіант, так? Іде топ білий і дуже такі, крой таких брюк, вони широкі. Юбка-брюки, да. Це юбка-брюки. Дуже елегантно, мені кажется, во всі времена теж. Так, що касається аксесуарів, ще хочу сказати, що дуже важливий аксесуар – це шнури вместо поясов. Дуже, мені кажется, удобна штука, да. Подв'язуватися любого цвіту, везде вони можна приобрести, просто навіть зайти в магазин тканей. Приобрести, ти завжди будеш в тренді. Як він має виглядати? Просто як пояс, наприклад, на халатик чи яким чином? Ну, це шнури зараз у нас, навіть в Житомирі продається дуже великий вибір, так як навіть якорні шнури. Береш, обсатуєш собі там, кончик цього шнура, там, сантиметрів 15-20, зав'язуєш в узел, обматуєшся, чим більше слоїв, тим ти... Тим ти модніше. Да, совершенно. Ну, ось так, дійсно, ми подивилися, що дуже така міні-довжина, коли дійсно стрункість сніг не буде зайвою, і це так підкреслює жіночність і молодість, певно. От саме з вашої точки зору, носити міні жінці, до якого віку це є нормально? Мені кажется, не стоїть ограничувати по возрасту. Ми дуже знаємо представниць
популярных голливудских артистов и наших артистов, которые могут и в 50-летнем возрасте одевать мини и выглядят потрясающе. Самое важное, чтобы женщина чувствовала себя уверенной, чтобы это было эстетически красиво. Конечно, надо соответствующие формы, занятия спортом, подтяжки, ухаживание за собой. Чем больше ухаживать, тем юбка может быть короче, мне кажется. Там будет больше мини. Да, возможности продемонстрировать красиво ноги. Так, Аня, ви брали участь, як бачу, дуже позитивно і з перемогою завершили цю участь. Саме стали королевою Житомира. Цей конкурс, це що, про що він говорив для вас? Це що, ви сама найкрасивіша в Житомирі, чи що це мається на увазі? Так, і це також мається на увазі. В конкурсі оцінювали, звичайно, харизма, подача, контакт з залом. Але найголовніше те, що конкурс проводився в рамках благодійного проєкту. І, як на мене, це дуже, дуже великий крок для всіх нас, тому що слова, що реально краса може врятувати світ, це дійсно так. Тому що всі кошти в рамках конкурсу, тобто проводилася ярмарка до цього, збиралися кошти, всі зібрані кошти віддались дівчинці, яка потребувала їх. Завдяки цьому конкурсу і в мене почали з'являтися думки так, про те, що дійсно я хочу займатися благодійністю. І зараз у мене також я роздумую над проектами, тобто в мене вже є певні задумки. Так як я людина творча, тобто у мене є думки щодо організації благодійних концертів. Як на мене, це. Так, саме красою ми теж можемо долучатися до того, аби рятувати один одного, допомагати тому, хто зараз в такій скруті або в хворобі. Тобто це дійсно, воно, знаєте, формує нас як таке суспільство, яке дбає одне про одного. Так. Хочу запитати все ж таки про параметри краси. Саме дівчата якого віку туди були на цей конкурс запрошені, та які ж такі у вас там змагання були? Що було цікавого? У нас було 4 виходи. Це виход в вечірніх сукнях від Маріни Джин. Я так розумію, що ви зараз в цій сукні так, знаходитесь. Так, я зараз в цій сукні. Ну, дуже чарівна, дуже така. Дійсно, вечірня, так. Вишукана сукня, це точно. Вік дівчат був досить різний. Тобто це були дівчата від 14 і вище. Тобто з 14 років вже можна було брати участь? Так. Так, це потрібно бути десь, ходити до якоїсь модельної агенції. Чи можна було просто подати заявку, якщо ти там подивилась на себе, начебто можу брати участь? Можна було подати просто заявку. Просто так. Заявку. Так. Тобто все геніальне просто, і в красі, в індустрії краси це теж не так складно. Якісь були параметри щодо виходів, ви сказали, були виходи, але все ж таки певний зріст, певна вага, чи це було там? Знаєте, мені здається, що ні зріст, ні вага не грає певної ролі, якщо в тебе немає отого запалу, який має відчути, якщо ти не несеш себе. Потрібно відчувати себе на сцені розкуто. Так. А де ви займаєтесь? Ви навчаєтесь? Яка рід вашої діяльності? Так. Я навчаюсь в Житомирському музичному училищі, я піаністка. Займаюсь музикою вже понад 12 років. Так. Королева-піаністка, це супер! Дивіться, ви сказали, що були виходи в різних стилях. Саме вам до вподоби, який більше стиль? От просто в сучасному житті, в повсякденному, наприклад, і коли ви десь збираєтесь на якусь вечірку? Як на мене, важливо себе подавати в різних і відчувати себе і розвивати в різних сферах. Тобто, і подача потрібно бути, відповідати кожному виходу. Так, ну в повсякденному, от ваш гардероб з яких речей складається? 4 такі базові речі назвіть. Як на мене, в кожному гардеробі дівчинки потрібно бути чорне плаття. Це так. Як на мене. Тобто мій стиль взагалі це класика міні, скоріше. Міні сукня чорна? Різні. І довга також. Звичайно. Так, ще? Взагалом це класика, тобто я полюбляю піджаки, я полюбляю якісь брюки, тобто. Тобто такі класичні. А джинси? Є у вас в гардеробі? Також і джинси, так. Звичайно. На різні. Так.
Так, ну що ж, мені все з вами поки що зрозуміло. Хочу до Марини Джин ще запитання. Скоро випуск. Що носити, що шити? Бігом мерщій до крамничок купувати якісь тканини? Радьте, на що звернути увагу? Все, что душе угодно. Не следите за модой, чувствуйте, ощущайте все это душой. Каждая девушка индивидуальна, и вкус у каждой девушки свой. У некоторых, кстати, его еще, может быть, и нет в этом возрасте. Стоит прислушиваться советов старших подруг и, возможно, дизайнерам, если есть такая возможность обращаться. Тенденции очень разные. Особенно, ну, в большей степени мы работаем в Житомире, и общаюсь с девчонками из Житомира. Заказывают все, что угодно. Как и блестящие ткани остаются в моде, так и какие-то сочетания топов, брюк и пиджаков. То есть на выпуск можно и топ, и, например, какие-то брюки пошить, такие модные тенденции. Просто из нарядных тканей. Угу. Более там блестящие ткани. Сейчас очень много на рынке представлено тканей с камнями, там, с вышивками разными. То есть что душе угодно. Наостанок, як не виглядати старше своїх років? Тому що дійсно іноді на випусках дівчата виглядають старшими. Ну, это очень важно уделять правильное внимание своему лицу и прическе, потому что платье. Тут можно одеть сейчас в тенденции 70-е годы оденешь. Тут очень важно не переборщить с макияжем. И это касается наших дорогих визажистов, которые девочки себе нанимают, конечно, в большей степени сейчас, которые могут переусердствовать с бровями, переусердствовать со скулами. Я бы вот рекомендовала максимально простой макияж, подчеркнуть свою юность, молодость. Это самое главное, не делать на голове не навантаживать пизанские так свои обличья. Совершенно верно. И по минимуму аксессуаров. Все-таки, мне кажется, юность, это надо показывать блестящие глазки, красивые розовые губы, а не перебор з прическами, з макіяжами, тобто, і з аксесуарами. Потрібно розвивати смак, дивитися модні журнали або, наприклад, спілкуватися із стилістами, вони точно вам нададуть пораду, як правильно виглядати, виглядати молодо та свіжо. І подобатись передусім собі, а вже якщо ви собі подобаєтесь, то вам буде, ви будете просто в собі впевнена. Да, будете подобатися всім, якщо вам Совершенно це потрібно, звичайно. Верно. Ну що ж, сьогодні ми спілкувалися з Мариною Джин, це стиліст, яка вишукані сукні, яка приходить до нас як постійний експерт, надає нам свої консультації. Ми будемо ще вас запрошувати, адже попереду Дякую. Багато в нас таких прекрасних моментів, і весняних, і літніх. Ну і Анна Рибачок, яка стала королевою Житомира, довела всім, що головне харизма, а вже краса вона буде. Вона точно буде, якщо ви розумна дівчина.